Автошлях М25 КПП Соломоново – Велика Добронь – Януші ремонтують у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». Як повідомляє голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков, підрядна організація активно відновлює дорожню інфраструктуру. Фахівці підсилюють основу та влаштовують шари асфальтобетону. За його словами, на цьому маршруті у селищі міського типу Батьово розташований найдовший шляхопровід області. На одній половині мосту роботи вже завершені. Для надійності конструкції замінили монолітні бетонні плити та проводять заміну арматурної сітки. Зараз на шляхопроводі облаштовують деформаційні шви та гідроізоляцію. Попереду влаштування шарів із крупнозернистого, щебенево-мастикового асфальтобетонів, монтаж стійок бар'єрного і перильного огородження. Створення безпечних умов для руху автомобілів на автошляхах Закарпаття можливе за умови якісного ремонту дорожнього покриття. І це одне із наших пріоритетних завдань, над яким ми постійно працюємо, зазначає Анатолій Полосков.